К нам продолжают подъезжать гости, политики, народные депутаты. Вот сейчас присоединяется к разговору Юрий Павленко. Прошу вас, проходите. Здравствуйте. Спасибо, что приехали. Доброго вечора. Спасибо, что решились поддержать. Как вы прокомментируете то, что у нас сегодня произошло? Ну, насамперед хочеться висловити слова підтримки колективу телеканалу «Інтер», побажати вам мужності витримати цей непростий період і залишатися бути об'єктивними, чесними і на передовій всіх основних подій в країні. Без сумніву, це жахлива ситуація. Дивно, що вона трактується сьогодні правоохоронними органами як там підпал чи нанесення якоїсь шкоди. Трактується без суда і слідства, я хочу сказати. Разом з тим, на мій погляд, це яскравий терористичний акт проти телеканалу «Інтер», проти свободи слова в Україні, проти державності в Україні, проти демократії в Україні. Більше того, цей терористичний акт, на мій погляд, підігравався політиками, підігравався провладними народними депутатами, підігрівався міністрами, зокрема міністр внутрішніх справ Аваков, неодноразово фактично спонукав людей до дій проти незалежного засобу масової інформації. Тому впевнений, слідство має бути дуже чітким, і провести його Міністерство внутрішніх справ на чолі з Аваковим не може. Ми зможемо дізнатися правду лише тоді, коли або міністр буде відправлений у відставку. Тобто зараз в об'єктивне розслідування ви не вірите? Я не вірю в об'єктивне розслідування Міністерства внутрішніх справ на чолі з Аваковим, який є фактично до певної міри співучасником цих подій. Юрій, і в ваших тому має руках, взяти Генеральна прокуратура під свій все патронат. Все і в ваших руках, і вас, і ваших колег, які вже к нам сьогодні приїжджали на цю гостєву площадку. Я, звичайно, временно слідственну комісію, якщо це реально. Я, звичайно, буду ініціювати це питання, розгляд його на засіданні Комітету свободи слова інформаційної політики. Разом з тим, от дивіться, декілька тижнів поспіль іде цькування телеканалу «Інтер» різними способами. Я вам скажу, перше питання на порядку денному засідання Комітету свободи слова, яке має відбутися в середу, вгадайте, яке? Воно стосується телеканалу «Інтер», зокрема, і використання українських засобів масової інформації агресором. Тобто певний підготовлений план, він у опонентів є. Тим більше, що телеканал «Інтер», він більше показує правди. Він показує правду, яка не подобається владі. Він є до великої міри опозиційним телеканалом. Тому не виключає, тут або спланована провокація і дія з боку влади, або ж ці люди, які мали по їх задуму влаштувати пікет, просто вийшли з-під контролю своїх патронів. Такий сценарій теж не можна виключати, бо, знаєте, нагнітання, воно створювалося тими людьми, які мали би його знімати, навпаки знімати, навпаки мирити, навпаки об'єднувати. Натомість представники влади, вони, знаєте, створюють ненависть в суспільстві, створюють протистояння там, де його не може бути, тим більше в сьогоднішніх умовах. Тому з боку комітету, мене особисто, якщо на Комітету свободи слова і інформації, це питання буде на особливому контролі. Я буду ініціювати, щоб фракція опозиційного блоку внесла постанову про створення спеціальної слідчої комісії, тому що це перший прецедент такий в країні, і він ні в якому разі не може повторитися, і всі злочинці мають бути покарані, бо якщо цього не відбудеться, завтра будуть знищені таким способом всі засоби масової інформації.